годиннику 10.30, 7.03. Хотів би доповісти про стан справ, який у нас в місті. Ніч пройшла більш-менш спокійно. Одного разу ввечері була повітряна тривога, другий раз вранці була повітряна тривога. Дійсно, була ракетна загроза ввечері, повідомляли інші служби, але, я так розумію, спрацювали наші Збройні Сили України. Нічого не відбулося у нас, зокрема, в місті і в області. Все у нас функціонує, все працює нормально. Вчора я повідомляв в телеграм-каналі про те, що ми домовились з Укрзалізницею, зокрема Шевченківською дільницею перевезень, про відправку сьогодні потяга. Потяг буде близько на 1000 місць. О 18-й годині буде відправка з Південного вокзалу. Ми провели нараду також з територіальною обороною, з поліцією нашою, тому що вчора ми відправляли потяг, був бардак, безпреділ на самому пероні. Чоловіки, дорослі, повторюсь, будь ласка, давайте відпустимо жінок, потім вже будете вирішувати. Якщо боїтесь, відправляйтесь пішки до Львова, або ховайтесь по кущам, по лісам. Але жінки і діти, і люди літнього віку – це перш за все. Тому сьогодні буде територіальна оборона в кількості 60-80 осіб, яка буде здійснювати правопорядок. Буде поліція, яка буде здійснювати правопорядок. Якщо будуть порушники правопорядку територіальної оборони, вони будуть затримані і передані в поліцію. Військовий час, військовий стан. Сьогодні протягом дня ми ще з Укрзалізницею проведемо нараду для того, щоб стабілізувати якийсь графік від'їзду, зокрема евакуаційних поїздів. Попередньо ми домовилися, що через день, по нечетним числам, сьогодні 7, 9, 11, за необхідності, поки будуть їхати люди, у нас буде відправлятися через день евакупоїзд о 18 годині з Південного вокзалу. Орієнтовна кількість буде 1000 місць. Тому я повідомлю на вечір уже остаточну новину, як ми домовимося, але попередньо ми домовилися через день, щоб не створювати паніки в людей. Через день, якщо ми будемо відправляти 1000, 1200, 1300 осіб, я думаю, що стане це все в русло і панікувати ніхто не буде. Звертаюсь до підприємців міста про те, що заборона продажу алкоголю. Заборона продажу собою передбачає не тільки продаж, а прибирання з вітрин, взагалі алкоголю, в склади, в підсобки. Сьогодні ми з поліцією проведемо нараду, також підемо по торговим точкам і по магазинам щодо прибирання алкоголю. Торговий відділ наш буде виїжджати, будемо прибирати алкоголь. По іншим закладам ми працюємо без змін. Об'єкти водопостачання, водовідведення, теплопостачання, вивезення сміття. Хотів би звернутися до містян, ті, хто виїхали, ті, хто не виїхали. Зокрема, про те, що про сплату комунальних послуг, зрозумійте, що нам потрібно і заправляти автомобілі, і сплачувати за електроенергію, і сплачувати за газ. Розумію, що тяжкий час, але ми потрібні підтримати і своїх працівників комунальної галузі. Вони також знаходяться на передовій. Сирена, не сирена, тривога, не тривога. Всі працюють на своїх робочих містах задля забезпечення міста водою, теплом і вивезенням сміття. Працівники лікарні також працюють в екстреному режимі, всі на робочих місцях. Сьогодні ми провели нараду з структурними підрозділами виконавчого комітету, з усіма комунальними закладами про те, що на період військового стану ми, по-перше, переходимо на дистанційну форму роботи. По-друге, ті, які не задіяні в роботі, ми йдемо за власний рахунок. Зокрема, з своїми заступниками я і мої всі заступники, керівники, начальники відділів і управлінь, ми також, частина з нас йде за власний рахунок, я не можу піти за власний рахунок, хоча ми всі знаходимося на роботі, але заяву ми пишемо без збереження заробітної плати, тобто використовувати бюджетні кошти не будемо. Я не можу піти, тому що в мене підписи документів і все інше, тому заробітну плату, яку я отримую за період військового стану, я обов'язково віддам на благодійність, віддам на благодійний фонд нашого міста для підтримки територіальної оборони та Збройних сил. І так само всі віддадуть мої заступники, наша команда. Заробітну плату, ту, яку буде отримувати, буде передано. Я обов'язково відзвітуюся, куди і в якій кількості, і в якій сумі ми ці кошти передали. Надбавки і премії на період військового стану, зокрема по виконавчому комітету і комунальним всім структурним підрозділам, заборонено виплачувати, будуть посадові оклади. Я розумію, що людей не можна залишити без засобів існування. Мінімальні заробітні плати ми будемо виплачувати, тому що людям
за щось потрібно жити, але основних заробітних плат не буде. Коротко, стан прав нормальний, стабільний. Дякуємо Збройним силам. В місті все працює спокійно, стабільно. Територіальна оборона працює, військомат. Готуємо і хлопців до відправки. Тому слава Збройним силам України, слава Україні, ми обов'язково переможемо.